Звичайно, прикра така ситуація. Вона була в п'ятницю, написала заяву на звільнення, спочатку на відпустку з послідуючим звільненням. Я її погодив. А після того теж читаю її заяву і причому звинувачення. Багато в її діях, в її справах було і позитивного, ще більше негативного. Є багато було звернень від громадських організацій стосовно їхнього бачення, як вона там проводить роботу. Саме більше, що мене вразило, молодим людям так робити не можна, не дивлячись на те, що, я кажу, який би там, хто б її там не захищав, де б вона не була, підробляти документи не можна. І це є зафіксовано в рішенні суда, де вона подала, оскаржила моє розпорядження про притягнення її до відповідальності. Звичайно, знаючи цю ситуацію, і один, як кажуть, крок за кроком, і вона бачить, що чим далі, тим ситуація стає гірша для неї, вона прийняла рішення звільнитись. Я не заперечую. Хоча перед цим вона мене звинувачувала тим, що я знаю, чого ви мене хочете звільнити, та не хотів я її звільнити. Вона, до речі, в перші ж дні прийшла до мене після мого призначення і каже: Олександр Ігорович, яке ви рішення приймете по відношенню до мене, так і буде, я без роботи не залишусь, я маю де працювати. Я кажу: ні, я вас прошу, попрацюйте. От вона може вам підтвердити слова. Але далі ця ситуація не вийшла.